Температура в кімнаті плюс 5 градусів. У Мар'їнці люди живуть без опалення. Пошкоджений обстрілами газогін так і не відновили. Грошей придбати вугілля в людей не вистачає. Як виживають та хто допомагає в скруті, розкаже Вікторія Чистюхіна. Видите, ну, вот это, когда артобстріл був, слід від пулі, все розбивали. Наталя Петренко живе на околиці Мар'їнки. Її квартира декілька разів потрапляла під обстріли. Житло без вікон, стіни й двері в слідах від куль. Будинок не опалюється. У квартирі так холодно, що на кухні замерзла вода в крані. 5 градусів тепла всього лиш. Холодно. Як відновити житло, Наталя не знає. По оселі гуляє вітер. Обігрівач не рятує, а тільки дає змогу зігріти руки. Жінка весь час ходить у теплому одязі і спить під двома ковдрами. Махровий халат. Брюки одягаю з начосом. От, жилетку одягаю і ложусь під одеяло. Жити у Мар'їнці страшно, визнає Наталя. Проте їхати їй нема куди. Тим паче жінка піклується про відчима інваліда. Щоразу, коли Наталя йде навідувати пенсіонера, вона заходить до аптеки, єдиної в Мар'їнці. Ті, які мені іменно треба, препарати їх нету. Лікарственні препарати нам не возять сюди, в Мар'їнку, хоча відкрита дорога. Оставляють в Курахово, нам приходиться дополнительно брати транспорт і привозити сюди препарати. У Миколи Калиненка тяжка хвороба ніг. Через неї чоловік не може ходити. Як починає боліти, опухає сильно. Я приміняю вже те, що врачі приписують, а щоб опухоль спадала, там полинь з кефіром мішає. У Наталі та Микола Миколайовича родичів у місті не лишилося. 3 роки тому померла дружина пенсіонера та мати Наталі. Обопільна підтримка допомагає пережити скрутні часи. Ми з ним ніколи не ссоримося, друг другу допомагаємо. От якщо нету у мене чого-небудь там, або денег, або там, він мені допомагає. Ну, я йому прихожу, звісно, убираю, їсть готовлю. Ну, надіжда вся на неї, звісно. Ну, внуки то не то є, то нету, то, а вона, считай, рядом почти знаходиться. Наталя годує для пенсіонера їжу, прибирає і носить вугілля. Купити паливо сьогодні майже неможливо. Аби жити у теплі, Микола Миколайович витрачає майже всю пенсію. І це попри те, що чоловік 30 років працював на Донецькій шахті та був відзначений за сумлінну працю. Орден шахтерської слави. Шахтерської слави 3-й степені, так. Да. Колишній шахтар отримує гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Приготовлю дяді Колі кашу, вареники зробимо. Да? І блінчики. Да, і блінчики. Усі продукти з набору виживання одразу використовують для приготування обіду. Поблагодарить Ріната Ахметова з тим, що він доставляє нам продуктові набори ежемісячно. Работать негде. От продуктові набори нам допомагають виживати. Вот эта поддержка, что дает Ахметов, конечно, нам помогает. В магазин не пойдешь, потому что больной, а если пойдешь, там все дорого. А эта помощь, конечно, хорошая. И каши. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Сабиття, канал Україна.